5 вересня через сильну зливу відбулось протікання води у приміщення укриття ліцею, говорить директорка закладу Альона Радченко. Ми змушені були призупинити навчальний процес. Адміністрацією закладу було написано наказ про призупинення та переведення учнів на дистанційну форму навчання на декілька днів у зв'язку з негодою. До нового навчального тижня наслідки підтоплення вдалося ліквідувати. У неділю до закладу запросили всіх охочих батьків учнів, аби ті могли пересвідчити, що приводити дітей до ліцею безпечно. Тут сухо, тут нічим не пахне постороннім, тут працює вентиляція, нам показали, що тут деякі, нема такого, як було у Фейсбуці розписано. Мамам нашим дзвонила, які були проти пускати дітей в школу. Я говорю, так пошліть, подивимося. Спочатку треба подивитися на його, а потім вже пускати чи не пускати. Ми зайшли, ми не бачили ні плаваючих парт і до потолка, ні запаху ніякого. Там відписали, що цвіль там і так далі, нічого такого не було. Причина затікання води – зовнішні ремонтні роботи, які досі тривають, говорить начальниця відділу освіти Березанської селищної ради Анастасія Смоляк. Це саме той вид робіт, який у нас йде вуличний, не всередині. Це роботи по вимощенню. І дійсно там, де не було у нас облаштування вимощення, просочилася певна кількість опадів. За ремонт та облаштування укриття в Березанському ліцеї станом на 9 вересня заплачено понад 5 мільйонів гривень, говорить очільник громади Валерій Хоміцький. Була програма держави, програма області 50 на 50. Тобто 50 – фінансування Березанської селищної ради, 50 – це фінансування області. Ми йшли паралельно, тобто 2,5 мільйона ми, 2,5 мільйона держава. І таким макаром іде далі, 2,5 мільйона ми, по акту виконаних робіт. То це йде 50 на 50. Навчання в офлайн-режимі у Березанському ліцеї відновились 9 вересня. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.